З Олегом Борисовим та Дімою Білобровим на Києві друзі, всім вітання. Не зовсім з Олегом Борисовим, але з Дімою Білобровим. Олег Борисова сьогодні на жаль немає. Є тільки я, але це програма Київ голос, програма інформаційна і комунікаційна, де ми об'єднуємо так би мовити, громаду Києва із владою, яку вони обирали, і владу, яка має дослухатися до киян, і кияни, які мають почути все ж таки роз'яснення від влади, що саме планується для міста, як планується. Це все робити, як планують покращити наше спільне життя. От з нами сьогодні депутат від Київради від фракції ОПЗЖ, Володимир Кравець. Я вас вітаю. Доброго дня. доброго дня. Що ж, ми будемо говорити сьогодні про таку тему як детальні плани території, пане Володимире. Що це таке? Розкажіть, будь ласка, для тих, хто не знає. Дивіться детальні... Я ви знаєте, я вже не знаю, чи хтось не знає, що це таке детальні плани території, тому що вже всі про це говорять. Як ми знаємо, на найближчому пленарному засіданні ще раз буде виноситися детальний план території по мінському це масиву. У четвер. Це у четвер. Так. І для мене дуже важливо обговорити це, тому що я не можу на зараз. Достучатись до людей, які трішечки не розуміють. Ви знаєте, навіть вчора я намагався просто там в інтернеті знайти цей детальний план території. Я його не знайшов. Я знайшов тільки про те, що це не можна голосувати що це погане, одне, друге і третє. Тому чим більше ви деталі деталей надасте, тим краще буде, чесно кажучи. Це 100%, Але це напевно не від мене вже залежить. Але я хочу пояснити, наприклад, на детальному плані території мінського масиву, який виноситься. по перше, хочу зазначити, Значити, що я не за такі детальні плани території, тому що в Києві має працювати генеральний план міста Києва і далі вже. Ми будемо розробляти і дивитися маленькі детальні плани території, але тобто на сьогодні... детальні плани це районування, так би мовити. Ми так. беремо окремий район, маленькі і там... маленькі мікрорайончики, і там же він не залежить фактично від. Ну тобто, він може розвиватися за цим детальним планом території, от як він хоче, але це не фактично не стосується всього Києва і тому можуть виникати проблеми з точки зору комунікації. Правильно? 100%. і це вже погляд в майбутнє. Якщо є нормальний генеральний план міста Києва, тоді ми вже можемо прив'язати. Маленькі детальні плани території до генерального плану, але на сьогодні немає ніякої позиції реальної і чіткої не від інституту генплану, не від головного архітектора міста Києва. Тому на сьогодні реально чому ми маємо приймати там маленькі детальні плани території? Тому що без них Київ не може будуватися. На сьогодні, якщо ми не будемо приймати їх, ми не збудуємо не тільки там небагато поверхівки, а також і соціальну інфраструктуру, і дитячі садочки, і школи, і все те, що мають бути будуватися. Так і що відбувається на мінському масиві? Я Товіт. так розумію, що там якийсь конфлікт виник. Конфлікт найбільший на сьогодні це в детальному плані території, який розроблений, він зачепив гаражні кооперативи, Місцян, які там вже існують багато багато років, вони І... існують там форма фактично, це зрозуміло, але чи існують вони там з точки зору документів, чи це так би мовити самозахоплення Див... території. Дивіться, там більш половини гаражів приватизовані, тобто, юридично ніхто ні в якому разі їх не зможе знести. Але люди виходять, і вона вони напевно це не має довіри до влади або до правоохоронних органів, або до наших злісних інколи забудовників, тому що ми знаємо, як це робиться. Але на сьогодні це настільки гучне питання. Всі, всі реально всі депутати тримаються питання під контролем. І юридично забудовник не зможе знести ті гаражні кооперативи, як воно має бутися і що вони кажуть, ще раз уточнюю, тому що от я, наприклад, не знаю все у деталях. Я впевнений, що більшість слухачів не все знає у деталях. на місці, де є зараз гаражі, так які належать людям, які живуть на мінському масиві, там має бути. Нова забудова. Багато поверхів. Там має бути не багатоповерхівка, а виключно паркінги. паркінг. Паркінг, окей. Тобто на місці, де вони зараз розташовують свої гаражі, там має бути паркінг. Так вони вийшли і сказали, що ми не хочемо. Правильно вони вийшли і сказали, що забудовник знесе наш гараж кооператив угу. і збудує там паркінг. Але такого ну не може бути. Це не Це Лише прописано на папері і відноситься до того комплексу, який має бути там збудований, і бути паркомісцями для жителів всіх. А цей паркінг, уточніть, будь ласка, він є. він входить в цей детальний план так. території, правильно так. який так. має бути затверджений у четвер. Так, там планується. Я не пам'ятаю точно, але там дуже багато поверх багатоповерхівок планується збудувати. І звісно, під ці багатоповерхівки будуються паркінги. Тут є більш питання до забудовника, як вони будуть потім продавати ці квартири, коли, на мою думку, я не впевнений, що вони домовляться з цими гаражними кооперативами, але в принципі, з точки зору киян і Тих, чиї ці гаражі до них прийде забудовник і скаже: дивіться, ну тут у вас є там, два поверхи гаражів, я тут збудую п'ять, я вам компенсую або грошима, або віддам вже паркомісцями. паркомісцями, там закритими паркомісцями. Тобто це їм прийде в плюс, тому що ну, вони реально виростуть і в ціні, і в, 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 в усьому. Угу. Тому ви знаєте, от в інтернеті і ставиться такий. Е, як це правильно сказати, напруга така зростає, і ніхто про це не розмовляє. Я не розумію, чому вони, вони приходять на мітинги. Там Це вже виносилось неодноразово на пленарне засідання а потім або не набирали голосів або знімалося. Ви знаєте, зранку дуже багато людей є. Мітинг через годину вже нікого немає, і це то, що був 7 квітні. правильно? і 7-го, і перед цим були ну, реально постійно. Ці ці мітинги приходять. Тому із-за того, що такий резонанс в інтернеті є деякі речі, які в інтернеті існують, але вони є неправдивими. Наприклад, от я був у вас на ефірі. Ми розмовляли про будинок Уткіна. Всі казали, і всі були впевнені, що це історико-культурне будівля історико культурного значення. Як з'ясувалося, це не так, і близько немає, і більше мені не з'явилося ні активістів, нікого, нічого. Тому з мого точку зору потрібно дуже детально розбиратися. І показувати все і людям, і щоб вони розуміли, тому що на сьогодні люди думають, що заберуть їхнє майно, але так uh -huh. не відбудеться. Слухайте, от я, як колишній мешканець мінського масиву, я жив у будинку, який виходив вікнами на крістерову гірку. І в один момент це було на моїх очах. В один момент дуже рано зранку. Рано зранку приїхала техніка, приїхали озброєні охоронці і вирубили Крістерову гірку, які там здається скільки її вже понад 100 Років точно вже навіть більше це було зроблено за одну ніч. Це з приводу довіри. І там мало бути без жодних комунікацій. Там мали побудувати багатоповерхівку. Я до речі не знаю, що там зараз. Я давно вже якось не моніторив цю ситуацію, але я знаю, що потім люди прийшли, знесли кілька разів, зносили паркани, і тільки тоді щось зупинилося. Ну тобто, люди фактично постійно мають бути у напрузі, тому що вони знають, що їх можуть ну, грубо кажучи, кинути будь-який момент. Вони знають, що вони ризикують постійно і. От ви кажете, людям треба заспокоїтись, як саме їх заспокоїти? От хотілося б все ж таки в деталях. А поясніть всю цю історію, от від будівництва багатоповерхівок, як саме людям можна сказати, що вони як заспокоїти людей насправді? Можна сказати, що так, люди не хвилюйтеся, це не не кидаливо знову ж таки. Це чесна гра, в якій ми обов'язково вам компенсуємо все, що є. Ну, дивіться, це має компенсувати забудовник, який зайде і буде вести з ними перемовини. Але реально, з юридичної точки зору, на пленарному засіданні. Я запрошую представників або хто ну представляє громаду оболонського масиву. Нехай вони приходять, депутати їм розкажуть, і ну які дуже там намагаються підтримати цей детальний план території. І в принципі розкажуть, чому можна, а чому не можна. Розкажіть тоді про детальні плани території. Скільки їх взагалі зараз по Києву? Які є на вашу думку проблемними, які навпаки щось покращують і вирішують і вирішують? Зрозуміло, що йдеться про те, що в нас немає досі генплану, і він необхідний. Утім до цього перейдемо трохи пізніше. От про ці детальні плани території, дивіться на минулому засіданні. Ми проголосували на на розгляд 219 детальних планів території 219? Так було їх тільки... дев'ять і наскільки так, ще Додали, е, дивіться, як це не швидко, тому що о, цей один детальний план території Київрада намагається вже проголосувати четвертий місяць, і, і дивіться, це не в центрі міста тут. Немає ніяких в принципі проблем. Ми можемо сказати, що це окраїна міста. Е, місто розширюється вшир, а не в, в, вгору, і це є в принципі нормальним. Але на розгляді депутати будуть ознайомлюватися з кожним детальним планом території, але ми, ми ще не можемо закінчитися тільки з цим одним. Ну, скільки їх добре, наскільки ви можете їх позитивно чи негативно оцінити? Ви сказали, що вам не подобається, утім як вирішення нагальних проблем, все ж таки. Тобто, якщо в нас немає ідеалу, має бути хоча б щось. Дивіться, має бути генеральний план міста Києва. Я думаю, що це ми перше місто в Європі, в яких немає генерального плану. Тому треба зараз всі зусилля кидати на генеральний план міста Києва, угу. а, а потім вже і голосувати. і Детальний план території. А, пише наш слухач, ДПТ, це така де, детальний план території, це така афера, де його можна переглянути до голосування. Які гарантії, що це саме той проєкт? По жулянам показали один, а голосували за інший. Ну мені а, тяжко коментувати, тому що мабуть, я ще ну я не бачив цього, я за це не голосував. Але подивитися, все в принципі в Київраді, все йде в прямому ефірі. Всі документи додаються, і все є на сайті Київради, і там зі всім можна знайомитись. А, ну, давайте повернемось до генплану. Чи, що б ви хотіли там бачити, якщо в е, ідеалі? Дивіться, це дуже великий документ. Я хотів би бачити те, що Київ не зупинився в заторах через два роки. Це одне із найголовніших і найважливіших. По друге, в генеральному плану міста Києва мають бути просто зонування, де буде там багатоповерхівки, де будуть парки, де будуть сквери. І він має працювати як одне ціле із детальними планами, і також з областями, які доходять до міста Києва. Тому я хочу реально його побачити і хоча б подивитись, що нам там пропонують. Проголосувати, давайте про ваші ідеї. Ви б хотіли, наприклад, тут були ідеї, озвучували. Давайте перенесемо, хоча б щось, хоча б, наприклад, Київраду, Давайте перенесемо її на лівий берег, щоб, хоча б, якось розвантажити центр. Чи, ну, наприклад, не знаю, конституційний суд, будівлю конституційного суду, чи щось іще? От які б вас давайте радикальні ідеї, які хотілося б почути, от можливо, у вас є якась несподівана ідея, яку б ви хотіли втілити в ідеалі. Дивіться, ну з приводу перенесення Київради на лівий берег, я в принципі за, але ж ми всі розуміємо, що вже існуюча будівля з існуючими кабін... ну, це, це такий цілий завод, який працює, і просто так взяти і перенести, напевно, неможливо. Хоча я за такі кроки, коли наш пан президент казав, що він Верховну Раду там перенесе в дом дім культури, я щось пам'ятаю Європейській площі. Так, на так, поренести. так. Але ж ми роз... ну, як потім з'ясувалося, що це неможливо з точки там безпеки президента, і це це все збудовано дуже багатими-багатими руками, і це неможливо. Що б я хотів в Києві такого зробити? Як мінімум, це знаєте, генеральний план міста Києва для того, щоб Київ просто розвивався так, ясно. як він має розвиватися. Це і це реально одне з найголовніших. І над чим працюю я на сьогодні? Я реально б'юся з. З забудовниками, недобросовінцями забудовниками, і я тягну е, ці проекти для того, щоб люди, якщо вони купляють квартири в багатоповерхівках, а потім їм забудовник каже, та ні, ви знаєте, я тут паркінг не збудую, того що там щось трапилось, а далі вони планують збудувати там ще одну або багатоповерхівку, або бізнес-центр. І такі проекти рішення я з ними реально б'юся, і вони не проходять на сьогодні в Київраді, і це мене. Я прям тішусь цим, тому що реально люди купують квартири, а потім там стає просто небезпечно жити, тому що автівками зазабит все подвір'я. Там ніколи в житті не проїде не пожежна машина, не медична. Ну пожежна 100% не проїде. А якщо там хоч щось трапиться, хоч завтра, все це ну лиха просто не минуть. Тому потрібно, якщо забудовник планує це збудувати, він має це завершити до кінця із дитячими садочками, із школами. Із підземними паркінгами, чесно кажучи, мене навіть от після всіх розмов про це про незаконні забудови, взагалі про те, що ніколи інфраструктуру не якось не підганяють під те, що має тут бути, що має тут бути побудовано. Утім, все ж таки мене ще дуже цікавить дороги. Дуже часто багато поверхівки, навіть якщо вони здебільшого є законними, їх будують біля доріг, які абсолютно не пристосовані до того, що тут буде навала автівок. Абсолютно, це вузенька дорога, вона там по фактично по одній лінії в обидва боки. От і тут е, цікаво, що як вирішувати це з дорогами. Наприклад, будується багатоповерхівка, після чого цей район перетворюється на суцільний затор, саме тому, що тут є там 24 е, будівля з поверхом. Там я не знаю, який сягає неба. Що робити тут? Як розширювати дорогу, коли вже все є? Інфраструктура побудована так, як вона є. Утім, от стоїть багатоповерхівка. Затор вже є, проїхати неможливо, особливо коли там час пік, це ранок вечір. Що робити тут? Як розширювати цю дорогу, чи що взагалі як як вдіяти? Дивіться, коли це вже збудовано, по перше, воно має бути збудовано відносно всіх детальних планів території. Якщо воно збудовано по детальному плану території, то там не має бути в принципі таких величезних заторів. Але на сьогодні я читав про одну теорію, що розширення дороги не допомагає. Тому реально або обирати трішечки інше. Чому не допомагає, можете уточнити? Якщо... Це, це проводились дуже такі великі дослідження. Mm -hmm. І будувалися величезні дороги. Я, я маю я думку маю, що просто люди бачать, що це нове, це ширше, і всі туди їдуть. По перше, треба користуватися, мабуть, мобільними додатками, тому що я, наприклад, без мобільного додатку, я Київ знаю добре, але я ніколи не поїду, коли мені там потрібно з точки А в точку Б, реально там на дальню дистанцію. Я буду дивитися, як мені треба їхати, але ну, сьогодні вона показує, як краще об'їхати. І це, це мінімум, який хоча б. Потрібно цим користуватися, тобто ви маєте подивитися на мапі, чи правильно вам їхати у той район, який зараз є забитий. Ну так, якщо ми вже з вами плавнесенько переходимо до там до заторів і реальних проблем міста Києва, то перше, що треба зробити, це треба розвивати інфраструктуру, транспортну інфраструктуру. Ви знаєте, наприклад, в нашому місті. Тобто Києва... позбавлятися маршруту переходити на комунальний транспорт. Чи навпаки? Дивіться, позбавлятися власних автівок і робити більш комфортний е громадський транспорт для людей. Угу. Це як мінімум. У нас в, в Києві живе 3 або 4 мільйони людей. Я До кінця ну, 4 різні з підрахунки, коліше. ну, 4 з половиною. В нас 52 станції метро. Наприклад, в французькому Парижі живе 2 мільйони 100 тисяч, десь так. Всього. Всього. Я думав, набагато більше. Я думав, я також, я перевірив цю інформацію. Чи ми, ми, ми рахуємо агломерацію, чи ні? Рахуємо. Ага. Дивіться, там 302 станції метро, якщо ви можете перевірити. От я просто тобто зараз дивлюсь. Так. Наскільки, наскільки в нас не розвита ця транспортна інфраструктура? Які в нас їздять маршрутки? Ні, за агломерацію, перепрошую, 12 мільйонів. За агломерацію, так, за населення міста, тільки місто 2 мільйони 200 тисяч. 2 мільйони 200 тисяч. Ну, і, і, і наших 4,5. Тобто, про що я кажу? Транспорт повинен бути дуже комфортний, його потрібно бути ну, в достатньому сенсі. Наприклад, вчора я вийшов в центрі міста. і ми, мені потрібно було проїхати там три кілометри. Ви знаєте, я був дуже здивований, як круто. Цей не будемо піарити їх, але цей самокат на прокат. Угу. Я взяв реально 5 хвилин. Мені не потрібно ні паркінг, нічого, не шукати. Критичне запитання: а ви їхали проїжджою частиною чи ви їхали тротуаром? Ви знаєте, я е, я їхав тільки тротуаром, я збільшив е, трішечки свою дорогу. Тому що я реально ну мав час більше часу, і я проїхав тротуарами. Так я навіть не заглибився до підземного переходу. Я просто маю на увазі, що дуже часто, коли їздиш от подібним транспортом, ти страждаєш через те, що тротуари у всіх в дірках, в залатані Стовідсоткова проблема така є. І вчора я реально е, отримав трішки адреналіну. Тому що, якби це була дуже комфортна поїздка, це було б ну, ідеально, але там є якась. Будівля будується, там ще щось, там ще щось. Так, були моменти, де я навіть сходив з того самокату, тащив його в руках, переносив. Мені дуже соромно навіть за таких, коли йдуть знаєш, з колясками, і вони от то є проблемою, не кажучи про А, Тобто ви за самокатизацію Києва, якщо можна так сказати, це одна малесенька, класна ідейка, яка допомагає. Але в нас дуже велика проблема є. Це в. Водіння як кияни водять автомобілі. Я подорожував європою на автомобілі, і я не разу ні разу не побачив. Коли на перехресті перекривають один одному автомобілями ми в Одесі не були. Я вам хочу сказати І, ну це реально жах, але це реально ну, нелогічно. Фоні, просто на фоні Одеси Київ у Києві всі водять надцивільно, мабуть, Суперцивільно, так. Да, я тут захищаю, захищаю жителів столиці, тому що вони тут так. Я розумію, в чому проблема. В нас немає справді чи немає, чи вона недостатньо розвинена культура, там я не знаю, водіння. Культура поводження себе на дорозі. Утім, все ж таки наскільки це ну, наприклад, наскільки це вирішує, якщо от е, їхати, якщо з мінського масива, якщо просто взяти якийсь самокат чи велосипед, і поїхати з мінського масива до центру, там проїхати нормально буде неможливо. Ну тому що вочевидь, там просто немає нормальних пішохідних переходів. Наприклад, от цей момент переходу від станції метро Мінська до Почайної, от там цей момент розв'язка. Там абсолютно неможливо проїхати. Якщо ти не є автомобілістом ну звісно, я ж це кажу як малесеньку альтернативу, яка там має малесенькі плюси. Але реально має розвиватися просто транспортна інфраструктура. Транспорт, Давайте все ж таки у нас сім хвилин залишилося. Не можемо оминути ми тему коронавірусу, яка є фактично номер один кожного дня. Кожного дня вона в нас є. і Нікуди ми від неї і ви вже сказали, і я вже сказав, як ми всі втомилися від теми коронавірусу. Справді так, утім, ситуація здається покращується. Все ж таки у Києві всього 400 людей сьогодні захворіли. Шкода, утім, це все одно дуже позитивні цифри і позитивна динаміка динаміка ми рухаємося у бік покращення цієї ситуації, як взагалі зараз у владних колах, і як взагалі у Київраді ставляться до всього цього, як ставляться до покращення цієї ситуації. Знову ж таки, чи планується новий локдаун, якщо в разі, якщо буде погіршення, чи плануються якісь додаткові заходи просто зараз, наприклад, для того, щоб ну убезпечити громадян, фактично на майбутнє, щоб легко пройти літній період. Дивіться, єдине рішення, яке може прибрати цей коронавірус, це вакцинування. Ми бачимо на сьогодні, в принципі, десь вже люди починають вакцинуватися, тому що вони там завезли ще одну вакцину, і це вже, хоч трішечки, нам ну допомагає реально. На наступному пломрану засіданні в нас є ми будемо заслуховувати департамент охорони здоров'я Валентина Гінзбург щодо проведених заходів щодо тих грошей, які ще в лютому місяці ми виділили там 120 мільйонів на за закупівлю вакцини, тобто окремо з дю... чи як Держав... не від держави, ви маємо ну, Віталій Володимирович нам сказав, що я маю зв'язки. Я знаю, як привезти, я знаю, як купити. Ну, наскільки я розумію, зараз з цим е, затик, як кажуть. Ну, так, ну, є, є тип, проблеми як... з цим, так от на не продають ми... вакцини у руки людей. У руки Їх людей зараз не продають, продають так. держави. але він казав: ну, ми б ми, ми хотіли б заслухати там, що з цього вийде, як буде далі. В принципі, вакцинування в усьому світі має бути одночасно. Тому чому на сьогодні я в принципі розраховую на європейські країни світу, що вони нам реально допоможуть, тому що вакцину... вакцина діє від там півроку до двох. Uh -huh. лі літер, звісно, і якщо, наприклад, там Китай вже вакцинувався, а ми другий рік вже не можемо вакцинуватися, тому в цьому немає сенсу. Весь світ одночасно має просто вакцинуватися, щоб повністю е знищити цей коронавірус. Ви ну вже звісно, ви знаєте, хотів сказати, чи запитати, чи знаєте, ви що в нас новий міністр? Звіс, звісно, ви знаєте, Віктор Ляшко, в нас новий міністр охорони здоров'я. Його обіцянка за літу вакцинувати більшість населення. Як ви вважаєте, наскільки це взагалі реалістично? Ну дивіться, обіцянки всі обіцяють, і ми бачимо, як вони не виконуються. Якби він не просто обіцяв, а показав би на папері: дивіться, в нас є стільки-то вакцин. Кожного дня ми маємо вакцинувати там одну, п'ять, дванадцять тисяч людей для того, щоб всіх вакцинувати. Але просто сказати, що до літа, а потім до весни або до чогось ще, ну подивимося. Дай, дай, дай Боже. А якщо в нього є план? То хай він його покажуть. Ну наприклад, він... я його не бачив, чесно кажучи, я не бачив на словах. Ми, ми прикладемо всі зусилля, щоб допомогти, щоб це трапилося, щоб нарешті там місто Київ і вся Україна почала вакцинуватися правильною вакциною. Ми вже не будемо розмовляти про інші вакцини, там можна, не можна політичні всі ці ігри. Хай вакцинуються люди. Хай вакцинуються люди. Я думаю, що якщо у цих ситуаціях, якщо ми подивимось на те, як це все розвивається, можливо, можливо, все ну ми прискорилися, все ж таки. Тобто українська вакцинація вона йде набагато більшими, набагато кращими темпами, ніж це було на початку. Тут от що цікаво, наскільки ми взагалі готові до чергової хвилі, наприклад, чи є в нас ну от нас постійно лякали, і особливо з боку в, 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 місцевої влади у Києві. Наслікали те, що в нас ось ось, коли був останній локдаун у квітні, що ось ось закінчаться в нас місця, де можуть перебувати люди, і кисневі апарати також закінчаться. Зараз чи все чи всього достатньо для того, щоб ми, якщо що, якщо не дай Боже, якщо була якась ситуація, де ми повинні знову піти на локдаун і знову маємо закритися? Дивіться увесь час коронавірусу. Я завжди казав, що потрібно не зачиняти бізнес, а будувати ліжка, ці спеціальні медичні, закуповувати всі приладнення для того, щоб не закривати місто, а давати можливість людям або перехворіти, або вакцинуватися, або інше. На сьогодні я не думаю, що щось нове збудувалося. Я думаю, що вони просто там не хочуть витрачати кошти для того, щоб потім там кудись ну куди потім ти дінеш там 10-20 тисяч цих ліжок. Не думаю, що щось будувалося, але реально ну якщо вже так іде, то нехай ми просто вакцинуємося і забудемо про цей коронавірус. Нехай вакцинуємося і забудемо про коронавірус, каже нам Володимир Кравець від фракції з опозиційна платформа за життя і депутат міської ради в нас був сьогодні. Дякуємо, що до нас завітали. Дякуємо, що відповіли на всі наші питання. От тут, до речі, ще було одне. Утім, не встигає вже його поставити. Напевно, наступного разу обов'язково також про парку місця. На Олімпійський. це наступного разу обов'язково приходьте. Чекаємо вас у нашій студії. Що ж друзі, на сьогодні програма Київголос голос» добігла кінця. З вами був Діма Білобров. Ви, будь ласка, обов'язково пишіть нам на Viber 098 009 98 98 Ваші запитання обов'язково поставимо нашим гостям у студії. Ми обов'язково будемо іще обговорювати всі можливі проблеми. І пишіть от нам нам дякують за питання про ДПТ. Обов'язково та також це важливе питання, яке ви можете поставити і у прямому ефірі, і також вашим депутатам, які представляють вас. Не забувайте, що саме вас вони представляють у Київраді. Знову ж таки, дякую нашому гостю. І почуємося і побачимося з вами завтра не тільки на радіо Київ ФЕМ, а й на телеканалі Київ. Програма Київ голос залишайтеся з Києвом, залишайтеся із нами.